День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Сьогодні навіть важко уявити масштаби випробувань, болі і горя, що випали на долю минулих поколінь. Ось чому в День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ми згадуємо усіх тих, хто впав на полі брані, хто жертвував найдорожчим задля того, аби наша вітчизна була вільною від будь-якого завойовника. 22 червня поточного року у Білгороді-Дністровському за участю керівництва міста та району на чолі з міським головою Ігорем Нановським, головою районної державної адміністрації Василем Чорнолуцьким, головами міської та районної ради ветеранів Борисом Ставровим і Павлом Ластовецьким, учасниками війни, трудових колективів, представниками громадськості відбувся урочистий захід, присвячений цій скорботній даті. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти і вінки до меморіалу Слави та пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.